виховати лояльних до Росії молодих людей та переконати в тому, що вони не є українцями. Саме таку мету ставила собі російська окупаційна влада на Харківщині. Це понівечена війною школа номер 3 у Балаклії. Російська окупаційна адміністрація та російські військові планували конфіскувати в цій школі всі українські підручники та українську літературу, а також українську символіку. Але декому з вчителів вдалося їх врятувати, просто сховавши. Подібне відбувалося на всіх тимчасово окупованих територіях, починаючи з березня. В Куп'янську та Вовчанську, а також селищах навколо, встигли навіть завести російські підручники, а українські – конфіскувати та знищити. Перший урок я чула, що повинен бути донести дітям про те, що мала Росія і що Україна входить до складу Росії. Тим, хто погодився таке викладати, обіцяли посади та гроші. Ну, велику зарплату, зрозуміло, 70-80 тисяч російських рублів, керівному складу 130 тисяч російських рублів. Так, іти за російською програмою, за російськими підручниками, вона говорила. Ну, люди впевнені були в тому, що нас не звільнять, розумієте? Ті, хто чекали цей русський мір, вони дуже раділи з того і були впевнені, що нас не звільнять, і що все так і буде, і що в нас буде дуже хорошо з русським міром. Тому вона переконувала в тому, що не сьогодні-завтра візьмуть Харків, не сьогодні-завтра ми станемо Росією, і що ми будемо працювати в російській школі. А якщо не підемо на співпрацю, то ми собі тоді роботи взагалі ніде не знайдемо. Ну, зрозуміло, що тиск був. Але ми ж справжні українці, ми ж були впевнені в тому, що нас звільнять. Я говорила, що я хочу працювати в українській школі, викладати українську мову дітям. Але насправді багато вчителів, що погодилися співпрацювати з Росією, не отримали жодних коштів. Вони працювали за їжу. Інна Мандрика відмовилася співпрацювати з росіянами та розпочала онлайн-викладання в своїй школі підпільно, ризикуючи своєю безпекою. Наше життя, наше майбутнє – це все наше життя тут. Але не всім так пощастило. Директорку Іванівського ліцею поруч із Вовчанським Лідію Тільну росіяни запроторили до катівні на 19 днів. З них 5 вона провела в одиночній камері. 60-річну пані Лідію змушували ставати на коліна, били, принижували. Під'їхала машина, посадили Жан, вивезли так в сторону від людей. Вивезли в сторону і під'їжджають 3 чоловіка в таких масках, ото з автоматами. Я стою, він, сука, на коліні. Я опять же кажу, хлопці, побійтесь Бога, побійтесь, на коліні. Я кажу, я не зрозуміла, що ви шукаєте. І він, ви знаєте, один автомат, мені зразу сюди під. Глянеш диплом вчителя української мови і на другу, рві. Я знову ж кажу, та рвіть, кажу, я вже відпрацювала. Ну, знову ж накинули чорне щось. І ведуть, так, мабуть, вже не тут, тоді ключі такі чуються, котяті відкрили і кинули мене в камеру. У камері так цемент був. І я, Жаночка, 5 суток сиділа, не їсти, не пити, не води. Я на цементі так сиділа, отак. Я прощалася з усім. І так мене, ви знаєте, душа болить, думаю, ну ніхто не знає, де я і що я. BBC звернулося до російської влади за коментарями щодо арештів та депортації українських вчителів. Жодної відповіді не отримала. Але дехто з батьків таки погодився відправити своїх дітей до російських шкіл. Вони вже розуміли, що в них нічого не вийде і школи в них 1 вересня не буде. Да? І тоді розпочалися, тобто спочатку якби це був моніторинг, скільки взагалі дітей, да? А потім вони розуміли, що нічого в них не виходить і розпочалися погрози батькам. Тобто погрози з тим, що якщо вони не напишуть заяви, ну батьки не напишуть заяви в російські школи з тих, що залишились, то в них просто приходили з солдатами, ми вас відберемо дітей. Нині, після звільнення Харківщини, ці підлітки мають свободу вчитися українською мовою. Але до нормального життя тут все ще далеко, адже війна зовсім поруч. Жанна Боспічук, Іван Єрмаков, BBC, Харківська область.